Сьогодні і зараз тут, на полігоні в Одеській області, проходять одне з завершальних випробувань нової крилатої ракети, яке буде поставлено на озброєння Військово-морських сил Збройних сил України. Це є ракета протикорабельна, ракета берегової оборони, ракета, яка може використовуватися і сухопутними силами України. І величезний внесок, в тому числі, щодо можливості збільшення радіуса дії зазначеної ракети, використання високоточного озброєння, більш потужної бойової частини. Сьогодні це все досягнення оборонного комплексу України, досягнення КБ «Луч», досягнення нашої IT-сектора, сектора, який розробляє бронетехніку. І сьогодні ви бачите за моєю спиною у нас і курсанти наших інститутів. Вони ще на етапі підготовки до прийняття на озброєння вже осваюють новітню техніку. Це робиться для того, щоб надзвичайно скоротити період, який буде дозволяти бойове використання у випадку поширення агресії проти нашої держави з боку противника. Я переконаний, що сьогодні випробування пройдуть успішно. У нас запрошені військові аташе наших країн-партнерів. Сьогодні ви бачите, що ми дуже добре підготувалися до цього. Противник сьогодні намагається закрити небо, використовує засоби в радіоелектронної боротьби, намагає перешкодити нашим випробуванням, але це створює реальні умови бойового застосування зазначених ракет. Ніяких там пом'якшених умов. Сьогодні ми готові до того, щоб завершити іспитання і за моїм наказом в надзвичайно короткий термін поставити на озброєння і озброїти частини військово-морських сил і сухопутних військ для того, щоб збільшити потенціал, збільшити ефективність бойового застосування Збройних сил України. Оголошую зворотній від. Нептун, Нептун. Я...